так, пакуючи речі для тих, чиї речі згоріли під час пожеж в Станиці Луганській, колядує народний гурт «Золоті журавки». Колядою, бо нині свято продовжається, ми хочемо вам коляду то передати, тепло, тепло від нас, домашнє тепло, що вас обігрівало та одежа, що ви будете їх вдівати. Леся Любарська бере участь в підготовці передачі «На схід вдруге». Я відкладаю, бачите, такі люди жертвують одежею, ось такими гарними футболочками, різними футболочками. І це все підліткові. От ми підліткові до підліткового, дівчачі до дівчачого, жіночі до більш по розмірах приблизно. Марія Ратушняк запаковує посортований одяг. Кожен пакет обмотуємо. Кожен пакет обмотуємо скотчем і приклеїмо в дірочки, щоб просто знали, який є одяг. Наказний отаман Тернопільського краєвого КОША Володимир Мосейко каже, це четверта поїздка на схід за цей рік. Кожного разу відвозять приблизно по 3 тонни їжі та одягу. Цього разу збирали передачу тиждень. Відправити її планують в суботу, 16 січня. Це от діти, так, це діти, бачите, от підписує, хто, що, якісь от шоколадки, десь вони тут от передали. Тут такі є шоколадки, ті листи замотані, бачите, з такими подарунками. Це ми все передамо хлопцям. Це дітки з Бущова. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.